наука та технологія – це те, що нині вкрай потрібне нашій медицині. Навколишнє середовище стає агресивнішим. І людство шукає не лише нові ліки від недуг, а й пристрої, які б допомогли лікувати, а головне – діагностувати. Українські айтішники розробили мега-гаджет. Він міряє рівень тиску, енергії, продуктивності, стресу та ще чимало показників. І все не виходячи з дому. Новинку бачила Олена Астахова. Смотрите. Артем надел датчик и пошла его кардиограмма сердца. 3 минуты считается стандартом для того, чтобы посчитать необходимые все показатели. Молоді айтішники переконані, такі девайси стануть у пригоді багатьом людям, адже у будь-якому місці дають змогу зробити електрокардіограму та заміряти інші показники. Можно посмотреть, что пульс Артема 88, уровень стресса находится в норме, в зеленой зоне. Уровень энергии, уровень продуктивности Артема низкий. Наверное, потому что не выспался Артем. Окрім ЕКГ, на спеціальному мобільному додатку можна побачити і стан внутрішніх органів. Также есть возможность связаться со своим лечащим врачом с просьбой посмотреть кардіограму и дать какую-то рекомендацию. Це гарний інструмент телемедицини, каже лікар, яка вже попрацювала з таким гаджетом. Зокрема, можна розробити індивідуальні навантаження під час тренувань. Я можу в этот момент понимать, что происходит, давать советы. И второе, проанализировав ситуацію по тренувкам, створити вже експертну програму пацієнту по допомозі в роботі біомеханіки серця. Це дуже важливий момент. Цей прилад можна носити на собі постійно, навіть у басейні. Він крепиться нижню частину груди під серце на медицинські електроди. Його вполне комфортно носити. И раз дня в 3-4 необходимо эти электродики поменять. В реал-тайме мое ЕКГ, мой повышенный уровень стресса. Розробники вважають, що медичні новинки зацікавлять не лише спортсменів, а й тих, хто має проблеми із серцем і не хоче довести справу до інфаркту. Ми би хотіли, дійсно, наше устройство, щоб його покупали діти для своїх батьків, для своїх бабушек, для своїх дідусів. Тому що часто буває так, що батьки не хочуть нам говорити, що у них щось не так, що вони себе плохо чувствують. Дані з приладів надходять на захищені бази в інтернеті. До того ж, українські айтішники дійшли висновку, що кардіограма серця – унікальний показник на кшталт сітківки ока чи відбитків пальців. Нами розроблено алгоритм, який дозволяє з допомогою нашого датчика біометрично ідентифікувати людину. Чоловік прикасається до нашого датчику, в течение 5 секунд система відповідає, це він чи не він, і дає чи не дає допуск в систему. Тож, можливо, електрокардіограма вже у недалекому майбутньому знадобиться банкам для доступу до секретних файлів або для розрахунків. Щоправда, нові медгаджети – допомога для тих, хто має гроші. Їхня ціна від 50 до 100 доларів. Тож, напевно, знайдуть своїх власників серед заможних українців, американців та європейців. Олена Астахова, Христина Венгельовська, Андрій Біньковський, Дмитро Климчук, Денис Синєгін. Факти ICTV.